Значит, так все склало, что на Виноградовщине, наверное, прошел какой-то незрозумілий эксперимент за последние 11 лет, когда, ну, керівництво району, розумієте, не розуміло душу виноградаря і винороба, коли виноградна лоза і саме вино має пройти через кожного душу. І ми, маючи такий бренд, як Виноградово, Виноградівщина, то наша, то нас породило. І ми тепер відійшли від, як кажуть, від алма-матер. Відійшли, але відійшли завдякуючи, розумієте, людям, які прийшли. І я розумію, що у Коломиї виноград не росте, і тому два роки ми не могли переконати, розумієте, владу, що все-таки винороб хоче похвалитися, виноград хоче показати людям, розумієте, це все. Влада нас не розуміла, на жаль, влада нас не розуміла, мотивуючи там різними, це всіми різними, розумієте, причинами, які, розумієте, в других районах то ж саме було, ті самі причини загальнодержавні, але проводилися фестивалі, і тому фестивалі не проводилися. Самі виноградарі, винороби, якщо зробити, розумієте, чисте свято для людей, не можуть, бо його не можуть. Ми завжди його проводили, це як свято району, це було свято районного масштабу, коли ми пропагували район, але базово ми готовили виноградарі, винороби. Ну, я надія зараз. Зараз вже нас дуже добре розуміє, дуже добре, гарно нас розуміє міська влада, міський голова, зараз голова районної державної адміністрації, голова ради, зараз, я розумію, хлопці наші. І, в принципі, я думаю, що в цьому році ми фестиваль вина все-таки проведемо. І ми переконаємо то, що Виноградівщину, вона... Розумієте, своїм брендом вона жила століття, живе і буде жити, незалежно від того, хто би як нам не вказував, як ми маємо жити, як ми стаємо. Пройшли роки, але правда восторжествує. Я бажаю так, як лікар, усім, по-перше, здоров'я. Тому що здоров'я, на жаль, є дуже великий здобуток для кожного з нас. І сьогодні... Кроме самої людини, кроме друзів, які оточують, на жаль, сьогодні держава скинула то все на плечі самих людей. На жаль. Друге, я побажаю людям радості від того, що вони просипаються ранком і сходить сонечко, співає соловейко, цвіте, розумієте, вишня, цвіте, розумієте, яблуня, співають, розумієте, пташки, і життя гарне. Бажаю виноробам і виноградарям доброго врожаю. Бажаю всім людям миру і злагоди. Михайло Михайловичі, ми вас всіх вітаємо з Різдвом, Христос народився. Славімо Його.